На кордоні Рівненської та Житомирської областей розгорнули 50-метровий прапор. Зробили це кілька сотень людей. 22 січня в Україні відзначили День Соборності. На межі двох регіонів учасники міжобласного свята з'єднали частини синьо-жовтих прапорів в єдине полотно, як символ річниці акту Злуки. Така акція проводиться вже 11-й рік поспіль. У заході цьогоріч взяли участь представники Рівненського та Звягельського районів. Люди вкотре символічно продемонстрували об'єднання України.